Вітаю тебе, друженька, вітаю тебе, подружка. Це знов не новий влог, точніше, ну як, воно змонтоване, але влог, який я повинна була завантажити. Ще хер його знає, мамо, коли, тому що він дуже-дуже старенький насправді. А нові, я вже казала, що писала десь у спільноті, здається, що нові влоги і нові відоси. Я вже буду завантажувати, напевно, ну так, наступного тижня. Це я не знаю, що я, куди я його знімала, саме це відосики. Але змонтувала, думаю, чому би ні, просто показати, що на мені одягнена, і взагалі просто нагадати тобі про себе, щоб ти про мене, друженька, подружка, не забула раптом. А ще, напевно, не треба робити закадрову озвучку, коли ти сидиш в ванній кімнаті або на балконі, тому що звук буде лежати. Так, це в мене хвилинки, я не знаю чого, такого самомилування, чи я не знаю, чи для тіктоку хотіла те знімати, чи куди я взагалі хотіла це знімати, я так і не поняла. Але все ж таки відоси записала, це я тобі шкарпетки свої показую, якого вони кольору. От, це я гуляла ввечері по нашому району, туди-сюди, і просто не знаю, що я там хотіла познімати, що саме, ніякого такого, знаєш, навантаження для розумової дії, відос в собі не несе зовсім. Ну, а далі я вже з тобою просто буду розмовляти саме тим голосом, ну, коли я знімала цього відоса. Трошечки про мій лук today. Сьогодні. А, це я так ходила гуляти своїх песиків. Своїх песиків ходила так гуляти. І якщо тобі хтось скаже, друженька, подружка, що не буває такого, знаєш, поєднання якоїсь ковтинки від Nike, для яке небо красиве. Якоїсь ковтинки від Nike, не буває так, щоб на Nike одягти лакосту рубаху, і так, щоб одягти штанці адіки, взутися в філу і отакі спортивні шкарпетки одягти яскравого кольору. Я тобі скажу, що буває у мене, саме так і буває. От. От такий сьогодні лук, такий сьогодні комплект. Адіки, Найки, Лакоста, Філо. І шкарпетки, я не пам'ятаю, в якомусь спортивному магазині я їх купляла. Так. Буває. А, до речі, сонечко, хочу тобі сказати, що я завела інсту. Інсту завела спеціально саме для підканал, під ютуб-канал. Він має назву, точніше вона, інста вона, жіночого наче роду. І моя інста має назву «Шо-шо-шо-потиха». «Шо-шо-шо-потиха», тому заходь, якщо ти є в інстаграмі, заходь і підписуйся. Якщо тебе нема в інстаграмі, регіструй, роби свій інстаграм і теж заходь і підписуйся на шо-шо-шо-потиха. Посилання, ну, взагалі назву, і скрім, я думаю, що додам його у спільноту. От. Вже класно, коли оце бачиш, людей немає. Мона ходити, мона щось знімати. А до цього я гуляла, вигулювала песиків, гуляла їх у стролеру, катала. Це, до речі, ну, стролер. Мені нема кому допомагати гуляти з песиками. Я одна їх вигулюю. І, на жаль, у мене такого, знаєш, експіріенсу, що як бебісітер для... Ой, бебісітер, що я кажу? Догісітер? Догісітер. А, угу.
такого експіріенсу немає. Я тільки здебільшого котів на перетримку брала. Коти і песики, це трошечки воно різне. От. Ну, що я можу сказати? Людина до всього звикає, але єдине, що важкувате, я ж вже розповідала, що коли одна хоче какати, друга хоче кудись бігти, от. Третя потім, коли поміняється містами, інша хоче пісяти там чи какати, інша хоче кудись бігти. Там в цьому полягає. В цьому поглядає неподобство. Бля, як класно, то йдеш собі, нікого немає. Це ж тому, що сьогодні свято, оце сімейне, я тобі розповідала. Всі родини зараз проводять час, всі проводять час з родинами. Так, треба тут бути уважним, бо стільки ступенек, пеняк, пеняк. Класно, тихо, це добре, мені до вподоби, і зараз ще воно, бачиш, на погоду, воно гуляти задоволені. Подекуди мене зустріти молодь, сидять, спілкуються культурно, випивають щось, і це не кава. Ну, хтось п'є каву, звичайно, з молоді, а хтось п'є щось трошечки поміцніше. Нормально. П'є щось трошечки поміцніше. От. Але як підсвіточка зроблена, прикольно, да? Так, а то я біжу, воно трясеться, тому я думаю, що треба трошечки зупинитися, якось так красиво познімати. Поступово листячка жовтіше. Хуля осіння я падає. Бачиш, вже скільки нападало листячка. Там бібліотека. Попереду, де більше за все світла, то світиться бібліотека. Не дивлячись на те, що святковий день, все одно є люди, які навчаються, які зараз сидять в бібліотеці і навчаються. Сара.